Розділ 14. У Лондоні. Коли марсіяни приземлилися під Вокінгом, мій молодший брат був у Лондоні. Він студіював медицину і саме готувався до іспитів. Про марсіян він нічого ще не чув до суботнього ранку. Та ось ранкові газети, на доповнення до довгих спеціальних статей про Марс, про життя на ньому і таке інше, вмістили коротеньке, не зовсім доладне повідомлення, що якраз стислістю і вражало. У ньому говорилося, що марсіяни, злякавшись наближення людського натовпу, вбили кількох чоловік із якоїсь скорострільної гармати. Повідомлення кінчалося словами: «Незважаючи на свою могутність, марсіяни ще не вилізли з ями, в яку впали, і, очевидно, й неспроможні цього зробити, ймовірно, внаслідок більшої сили земного тяжіння». Якраз ці останні слова й були тією соломинкою, за яку хапалися оглядачі у своїх передових статтях. Звичайно, всіх студентів, що готувалися до іспитів з біології в лабораторії, куди цього дня пішов і мій брат, дуже зацікавило це повідомлення. Проте на вулицях непомітно було особливого занепокоєння. Вечірні газети вийшли з сенсаційними заголовками. Повідомлялося про відтягування військ до Горсетського вигону, про лісові пожежі між Вокінгом та Вейбриджем. Сент-Джеймс Газет у спеціальному випуску близько 8-ї години вечора писала, що телеграфний зв'язок перервано. Усі гадали, що це спричинила пожежа. Але крім цього, тієї ночі, коли я їздив до Лезергеда й назад, у Лондоні ще нічого не знали про бої з марсіянами. Брат не дуже непокоївся, довідавшись із газет, що циліндр упав на добрих 2 милі від нашого дому. Він тільки мав намір того ж вечора поїхати до нас, щоб, як сам потім казав, подивитися на тих марсіян, доки їх не знищили. Годині о 4-й він дав мені телеграму, якої я не отримав, а увечері пішов до мюзик-холу. Над Лондоном вночі під неділю також пронеслася буря, і мій брат, щоб дістатися до Ватерлоо, найняв візника. На платформі, з якої мав відходити нічний поїзд, він після довгого чекання довідався, що цієї ночі через якийсь там випадок поїзди не доходять до Вокінга. А що воно за випадок, він так і не вияснив. Залізнична адміністрація й сама нічого до ладу не знала. На станції не дуже хвилювалися з того. Начальство вважало, що сталася якась аварія між Байфлітом і вузловою станцією Вокінг. Нічні поїзди, що, звичайно, проходили через Вокінг, тепер йшли об'їздом через Вірджинія Уотер або через Гілдфорд. Адміністрація була заклопотана зміною маршруту екскурсій Саутгемптонської та Портсмутської недільної ліги. Репортер вечірньої газети, помилково прийнявши мого брата за начальника руху, на якого брат був трохи схожий, намагався взяти в нього інтерв'ю. Крім залізничників, мало хто вбачав зв'язок між порушенням нормального руху і появою марсіян. Пізніше я читав у якійсь замітці, ніби ще в неділю вранці весь Лондон стривожило повідомлення з Вокінга. Насправді було зовсім не так. Більшість лондонців нічого й не чула про марсіян, аж доки в понеділок уранці не почалася страшенна паніка. Недільні газети у Лондоні не дуже читають, а ті, хто таки проглянув на швидкоруч складені телеграми, нічого з них не втямив. До того ж, лондонці так глибоко впевнені у власній безпеці, а сенсаційна писанина – таке звичне в газетах явище, що нікого й не схвилювало оце повідомлення. Вчора, близько 7-ї години вечора, марсіяни вийшли з циліндра і, просовуючись під захистом панцирних щитів, дощенту зруйнували станцію Вокінг та прилеглі до неї будинки і знищили цілий батальйон кардиганського полку. Докладні обставини подій ще невідомі. Кулемети виявилися зовсім непридатні проти їхніх панцирів. Польові гармати розбито. Загін гусарів скеровано до Черці. Марсіяни, очевидно, повільно наступають на Черці або Віндзор.
Страшна тривога опанувала Вессерей. Будуються земляні укріплення, щоб відтяти доступ до Лондона. Таке повідомлення подала газета «Санді Сан». А якийсь спритний дотепник у рефері порівнював ці події до паніки, що її може викликати в селі ненароком випущений на волю мандрівний звіринець. Ніхто в Лондоні до ладу не знав, що воно таке оті панцировані марсіяни, і чому усі були певні, що страховиська ті дуже мляві. Повзають, ледве пересуваються, такі вирази можна було зустріти майже у всіх перших повідомленнях. Не було жодної телеграми, яку б склав очевидець самих подій. Недільні газети давали позачергові випуски, як тільки надходили свіжі новини, а то навіть і тоді, коли цих новин не було. Але населення не могло з тих випусків нічого второпати, аж доки увечері пресові агентства не отримали урядового повідомлення про евакуацію в Лондон жителів Волтона, Вейбриджа й усієї округи. Інших відомостей не подавалося. У неділю вранці мій брат, так і не знаючи про події минулої ночі, пішов до церкви, що належала приютському шпиталеві. Тут він почув у проповіді натяк на якусь ворожу навалу. З цієї нагоди прочитано було молитву о мирі. Ідучи з церкви, брат купив свіжий номер рефері. Занепокоєний новинами, він знову пішов на станцію Ватерлоу довідатися, чи вже поновлено сполучення з Вокінгом. По вулицях снували омнібуси, карети, велосипедисти, гуляли юрби святково вдягненої публіки, що, здавалося, зовсім не була вражена незвичними звістками, про які вигукували галасливі газетярі. Люди були дуже зацікавлені, це правда, але хвилювалися хіба що за тих, котрі жили в районі приземлення марсіян. На вокзалі брат уперше почув, що залізничне сполучення з Віндзором і Черці перерване. Носії йому сказали, що вранці надійшли якісь важливі телеграми зі станцій Байфліт і Черці, але зараз телеграфний зв'язок із ними припинився. Докладніших відомостей брат не домігся від них. Під Вейбриджем ідуть бої, ото й усе, що вони могли сказати. Залізничний рух був паралізований. На вокзалі великий натовп чекав на родичів та знайомих, які мали прибути з південно-західного напрямку. Якийсь сивий джентльмен поскаржився моєму братові на безладдя у південно-західній компанії. «Їх давно треба вивезти на чисту воду», – сказав він. Кілька поїздів прибуло із Річмонда, Путні та Кінгстона. Це поверталися лондонці, які виїжджали в неділю покататися на човнах. Вони сказали, що шлюзи закрито й повсюди неспокій. Один чоловік у синьо-білій спортивній куртці, розбалакавшись з моїм братом, розповів багато дивовижних новин. Цілий людський потік рине до Кінгстона. Хто на возах, на бричках, хто пішки, везуть скрині, набиті своїм добром, тягнуть усяку всячину. Тікають з Молсі, Вейбриджа, Волтона. Кажуть, ніби під Черці вже чути гарматний гуркіт. Кавалеристи веліли населенню хоч і вибиратися, бо наступають марсіяни. Кажуть, нібито гарматні постріли чули і на станції Гемптон-Корт, але подумали, що то грім. Що воно за чортовиння? Невже марсіяни вилізли з своєї ями? Мій брат не міг нічого на те відповісти. Скоро він помітив, що якась невиразна тривога опановує й пасажирів підземної залізниці. Недільні екскурсанти раніше звичайного часу поверталися з усіх південно-західних околиць – із Бернса, Уімблдона, Річмонд-парку, К'ю та інших місць. Проте ніхто не міг сказати чогось певного. Усі, що прибували з кінцевої станції, були, здавалося, чимось роздратовані. Близько 5-ї години натовп, який збився на станції, був надзвичайно здивований, що почався рух на майже завжди закритій лінії між південно-східними і північно-західними станціями. З'явилися військові ешелони та платформи з важкими гарматами. Вони прибули з Вулвіча і Четгема і призначалися для оборони Кінгстона.
публіка і солдати перекидалися жартами. «Вас там живцем з'їдять! Будемо приборкувати звірів» і таке інше. Трохи згодом на станцію прибув загін поліції і почав розганяти людей з платформи. Отже, мій брат знову пішов на вулицю. Дзвонили до вечерні, і дівочий загін армії порятунку зі співом пройшов по Ватерлоо Роуд. Багато цікавих дивилося з мосту на якусь дивну руду піну, що клаптями плила за течією. Сідало сонце. Вежа з годинником «Біг Бен» і парламентський будинок окреслювалися на тлі спокійного золотавого неба із смугами фіалково-пурпурних хмар. Казали, ніби річкою проплив труп. Якийсь чоловік, він назвався резервістом, сказав братові, що помітив на західній частині неба сигнали геліографа. На Веллінгтон-стріт брат здибав кількох жвавих хлопчаків, які щойно вибігли з Фліт-стріт, несучи паки свіжих газет із сенсаційними заголовками. «Жахлива катастрофа!» – вигукували вони один за одним, пробігаючи тротуаром. «Бій під Вейбриджем! Докладний опис! Наступ марсіян відбито! Лондон у небезпеці!» Братові довелося заплатити аж 3 пенси за газету. Тільки тепер він збагнув усю силу і небезпеку цих страховиськ. І він дізнався, що це не якась там жменька млявих, неповоротких створінь, а розумні, озброєні велетенськими машинами істоти, здатні швидко рухатися, змітаючи з дороги навіть важкі гармати. Їх змальовували як величезні павукоподібні машини, майже 100 футів заввишки, що пересуваються із швидкістю експреса і стріляють тепловим промінням. Замасковані батареї, здебільшого з польових гармат, було встановлено навколо Горсельського вигону і особливо між Вокінгом та Лондоном. Бачили, як 5 марсіянських машин ішли в бік Темзи. Завдяки щасливому випадку одну з них було розбито. А взагалі снаряди не могли завдати якоїсь відчутної шкоди марсіянам, тепловий промінь тут же знищував батареї. Згадувалося й про великі втрати війська, але у цілому в повідомленнях відчувався бадьорий тон. Наступ марсіян відбито. Отже, не такі вони вже й невразливі. Вони відступили до трикутника, утвореного 3 циліндрами, що впали під Вокінгом. Їх оточили розвідники з геліографами. Звідусіль, із Вінзора, Портсмута, Олдершота, Вулвіча, навіть із півночі швидко підтягуються гармати. Між іншим, із Вулвіча – далекобійні, 95-тонні. На позиціях або на півдорозі до позицій уже понад 116 гармат головним чином для оборони Лондона. Таким темпом і в такому обсязі Англія ще ніколи не концентрувала військових сил. Сподівалося, що коли б іще падали на землю циліндри, то їх одразу ж буде знищено спеціальними розривними снарядами, виробництво і розподіл яких швидко налагоджується. Безперечно, підкреслювалося у повідомленні, становище дуже серйозне, проте населення не повинно піддаватися паніці. Марсіяни, звісно, річ жахливі й украй жорстокі, але ж їх у всякому разі не більше 20, тоді як нас мільйони. Зважаючи на розмір циліндрів, влада мала підстави вважати, що в кожному циліндрі не більше 5 марсіян, отже всіх їх 15. Принаймні одного з них, а може й більше, уже знищено. Жителі будуть завчасно попереджені про наближення небезпеки, уже вживаються рішучі заходи для оборони населення південно-західних районів на випадок якоїсь загрози. Неодноразово запевнялося, що Лондон у безпеці, а під кінець було висловлено сподівання, що влада дасть собі раду з усіма труднощами. Цю звістку надрукували великими літерами і без жодних коментарів. Так, видно, поспішали. Папір ще пахнув свіжою фарбою. «Цікаво було бачити, – розповідав брат, – як немилосердно скоротили інші газетні матеріали, аби втиснути таке важливе повідомлення». На всій Веллінгтон-стріт збуджена юрба гарячково купувала газети.
Стренд також відразу наповнився вигуками цілої армії газетярів. За тими газетами люди вистрибували навіть з омнібусів. Звичайно, новини страшенно приголомшили людей, і від попередньої байдужості не лишилося й сліду. На Стренді в крамниці, де продавали карти, відчинилися віконниці і, так розповідав мій брат, якийсь по-святковому вдягнений добродій в цитриново-жовтих рукавичках став квапливо приліплювати до скла вітрини карту Серрея. Проходячи з газетою в руці по Стренду до Трафальгар-скверу, брат бачив утікачів із Вестсерея. Якийсь чоловік їхав візком, таким, як у зеленярів буває. Зверху на купі всякого добра сиділа жінка та двоє хлоп'ят. Візок їхав десь від Вестмінстерського мосту, а вслід за ним стукотіла гарба, в якій умостилися між валізками і лантухами 5-6 пристойно вбраних чоловіків. У них були змучені обличчя, що разюче контрастували зі святковим виглядом лондонців, які проїжджали в омнібусах. З кебів на них поглядала публіка в модних костюмах. Перед Майданом біженці зупинилися, не знаючи, куди їхати далі, кінець кінцем повернули до Стренду на схід. За ними, на старомодному триколісному велосипеді з маленьким переднім колесом, їхав чоловік у робочій одежі. Він був блідий і весь заляпаний грязюкою. Брат завернув до Вікторія-стріт, і тут побачив уже багато таких втікачів. У нього промайнула думка, що, може, він зустріне й мене. Він помітив незвично велику кількість полісменів, що регулювали вуличний рух. Деякі втікачі розмовляли з пасажирами омнібусів. Один запевняв, ніби він бачив марсіян. «Я ж вам кажу, це парові казани на дибах, а ходять точнісінько як люди». Більшість утікачів були схвильовані і збуджені всім тим, що вони пережили. Кав'ярня на Вікторія-стріт ледве встигали обслуговувати новоприбулих. На всіх перехрестях люди читали газети, жваво розмовляли, приглядалися до цих незвичних недільних гостей. А утікачів ставало дедалі більше і більше, і під вечір на вулицях була така штовханина, казав брат, як на Гай-стріт в Епсоні під час кінських перегонів. Брат пробував зав'язати розмову з деякими з втікачів, але марно. За винятком лише одного чоловіка, ніхто не мав якихось певних відомостей про вокінг. А той один запевняв, нібито вокінг повністю знищено ще минулої ночі. «Я з Байфліта», – сказав він. Рано вранці якийсь чолов'яга приїхав велосипедом, ходив із хати в хату і всім радив тікати. А невдовзі прийшли солдати. От ми вийшли подивитися, що воно діється. Дивимося, а з полудня тільки й видно, що дим – і ні душі навкруги. А тоді почули, як десь під черці почали гатити з гармат і побачили, що з Вейбриджа повалив народ. Ямер ще й двері на замок, а сам гайда. Юрба на вулиці обурювалась із безпорадності уряду, який не міг одразу впоратися з нападниками. Під 8-му годину на півдні Лондона почулися важкі вибухи. Серед гамору центральних вулиць брат спочатку їх не розчув, але коли він спускався тихими завулками до річки, то міг уже досить ясно розрізнити гарматний гул. Через 2 години він повернувся від Вестмінстера до свого помешкання біля Ріджент-парку. Він тепер не на жарт занепокоївся моєю долею, та й взагалі починав добре усвідомлювати розміри катастрофи. Його почала опановувати, так само, як і мене в суботу, військова лихоманка. Він думав про мовчазні гармати, що чекали на ворога, про цілий край, що так несподівано став кочівним. Він пробував уявити собі парові казани на дибах у 100 футів заввишки. Ще кілька возів з утікачами брат побачив на Оксфорд-стріт, а потім і на Мерілебон-роуд. Проте тривожні новини поширювалися надзвичайно повільно, тому на Ріджент-стріт, на Портленд-роуд, як звичайно недільними вечорами, спокійно гуляла публіка, хоч де-не-де й збиралися гурти людей, щоб поділитися новинами.
На бічних стежках Ріджент-парку, де газових ліхтарів було мало, прогулювалося стільки ж мовчазних парочок, як і завжди. Ніч була тиха, тепла і трошки душна. В ряди годи долинали гарматні вибухи. Коли повернуло за північ, у південній частині неба промайнуло щось подібне до блискавиці. Мій брат читав і перечитував газету, боячись, що мене, може, й у живих уже нема. Стривожений, він не знаходив собі місця і, повечерявши, знову вийшов на вулицю. Повернувшись, він сів за свої конспекти, але марно, і опівночі уклався спати. Гнітючі сни снилися йому цієї ночі. Уранці розбудив його стукіт дверного молоточка, тупіт ніг на тротуарах, барабанний бій, калатання дзвонів. Червоні відблиски танцювали на стелі. Хвилину він лежав, нічого не розуміючи. Він не міг сказати, чи настав уже день, чи це люди просто показилися. Потім скочив із ліжка і кинувся до вікна. Братова кімната містилася на мансарді. Він розкрив вікно, з обох боків вулиці линув галас, і з вікон висувалися потривожені заспані люди. Усі щось гукали, розпитували одне одного. «Вони йдуть!» – кричав полісмен, стукаючи в якісь двері. «Марсіяни йдуть!» – і біг до інших дверей. Було чути, як на Олбені-стріт біля казарм гриміли барабани і захлиналися сурми. По всіх церквах дзвони безладно били на сполох. Скрізь грюкали дверима, у вікнах будинків навпроти спалахувало жовте світло. З-за рогу вулиці промчала закрита карета. Гучно заторохтівши під вікном, вона зникла вдалині. Слідом за нею майнули два кеби, а далі ціла валка екіпажів, що хутко неслися здебільшого до вокзалу Чок-Фарм, замість того, щоб їхати на Юстон, де спеціальні поїзди північно-західної залізниці вивозили населення. Вражений цими подіями, мій брат довго визирав із вікна, а тим часом від порога до порога бігали полісмени і, гупаючи в двері, сповіщали цю незбагненну новину. Раптом за братовою спиною відчинилися двері, і до кімнати війшов сусіда. Він був у самій сорочці, в штанях, на ногах пантофлі, підтяжки вільно теліпалися, чуприна скуйовджена, видно, що тільки з ліжка. «Що за чортівня? Горить де? Що за чортова колотнеча?» Вони обидва висунули голови з вікна, намагаючись почути, що гукають поліцмени. З бічних вулиць валом валив люд і зупинявся грубками на кожному перехресті. «Що за чортівня це?» – знову запитав сусіда в мого брата. Брат щось там йому відповів і став одягатися, підбігаючи з кожною одежиною до вікна, щоб нічого не прогавити з дедалі більшої метушні на дворі. Раптом, горланячи на всю вулицю, з'явилися газетярі із незвично раннім випуском газет. «Лондон під загрозою знищення, оборону під Кінгстоном і Річмондом прорвано, страшні жертви в долині Темзи». І повсюдно навколо, у квартирах на нижньому поверсі, в будинках по той бік і вздовж вулиці, позаду в парк Терасіс, на сотнях інших вулиць цієї частини Мерілбона, в районі Вестбурн-парку, у Сент-Панкресі, на сході й півночі Кілберні, Сент-Джонс-Вуді, Гемпстеді, на сході Шордічі, Гайбері, Гагерстоні й Гокстоні, зрештою на всьому обширі Лондону від Ілінга до Істгема, скрізь люди протирали очі, відчиняли вікна, визирали на вулицю, закидали одне одного запитаннями і поспіхом одягалися. Починалася страшна паніка, і перший подих цієї жахливої бурі вже пронісся вулицями. Лондон, із спокійною байдужістю вклавшися спати в неділю ввечері, прокинувся вранці в понеділок з гострим усвідомленням страшної небезпеки. Переконавшись, що з вікна нічого так і не дізнатися, брат спустився і вийшов на вулицю. Небо між парапетами будинків зарожевіло перед сходом сонця. Юрба втікачів, що йшли пішки і їхали в екіпажах, щохвилини зростала.
«Чорний дим!» – гукали навкруги. «Чорний дим!» Важко було не піддатися цій загальній паніці. Не знаючи, що діяти, брат стояв біля парадних дверей. Помітивши ще одного продавця газет, він підійшов і купив газету. Хлопчик метнувся далі, продаючи на ходу газети вже по шилінгові. Дивне поєднання жадоби зиску з панікою. З цієї газети й довідався брат про моторошне повідомлення головнокомандуючого. Марсіяни за допомогою ракет пускають величезні хмари чорних отруйних газів. Вони знищили нашу артилерію, зруйнували Річмонд, Кінгстон та Уимблдон. Зараз вони повільно підходять до Лондона, змітаючи все на своєму шляху. Зупинити їх неможливо. Від чорного диму нема ніякого порятунку, крім утечі. Оце й усе, але й цього було досить. Усе населення великого шестимільйонного міста заметушилося, забігало і кинулося в розтіч. Людський потік ринув на північ. «Чорний дим!» – лунали вигуки. «Вогонь!» На дзвіниці найближчої церкви шалено забили на сполох. Візок якогось роззяви серед крику й лайки звалився в канаву. Де-не-де у вікнах будинків тремтіло жовтаве світло. У деяких кебах ще горіли нічні ліхтарі, а вгорі все яснішою ставала досвітня зоря, чиста, яскрава, спокійна. Брат чув біганину по кімнатах, чув, як підіймалися і збігали по східцях. Братова господиня також вийшла на двір, поспіхом накинувши халат і закутавшися шаллю. За нею йшов її чоловік, щось вигукуючи. Коли брат нарешті збагнув, що до чого, він хутко метнувся до своєї кімнати, захопив у кишеню всі свої гроші, близько 10 фунтів, і вибіг знову на вулицю.